У цьому залі воїни-переможці. Вони відстояли мир і відбудували країну. У багатьох з них і досі сльози на очах, коли згадують травень 45-го. Черевковий сказав, що победа. Підписали договір. Ну і тут почалась, як би сказати, сабантуй. Шум, стрільба, все обнімалися, плакали. А такі було ніяк, я так танцювали. Я пройшов пол Європи, День Побєди в Германії. Ми ще не знали нічого такого шепотом, а потім, коли сказали, що кончилась війна, то ми там стріляли. Спогади цих людей безцінні, переконаний мер міста Костянтин Павлов. Він привітав ветеранів зі святом і побажав, аби героїв не забували. Символ закону України є назва Друга світова війна, але для моєї сім'ї, для моїх двох дітів, які воювали, для моєї бабусі, до речі, мої дід і бабуся є учасники штурму, то вона завжди була великою вітчизняною. Тому що я це завжди казав і кажу, що вона вітчизняна, тому що ви йшли захищати свою вітчизну, свої сім'ї, свої родини. У місті відповідально підходять до питань соцзахисту ветеранів. Щороку приймається програма соціального захисту, якою передбачена фінансова підтримка фронтовиків до Дня Перемоги. Продовжується і виплата компенсації на оплату житлово-комунальних послуг. Щороку учасники бойових дій Другої світової забезпечуються сертифікатами на придбання лікарських засобів коштом міського бюджету. У місті працює програма соціального захисту окремих категорій мешканців міста, видатки, які понад 400 мільйонів гривень з коштом міського бюджету надаються додатково до встановлених чинним законодавством пільг, в тому числі і ветеранам. Надається і виплачується матеріальна допомога. До речі, наші фронтовики вже на сьогодні отримали підтримку з міського бюджету, всі отримали матеріальну допомогу. На урочистому прийомі вручали міські відзнаки. Серед нагороджених – член Тернівської районної ради ветеранів Людмила Євдокимова. Вона отримала нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня. І для всіх у залі – цінні подарунки та святковий концерт. Ірко Ноненко, Валерія Косигіна. Цей день.